повертаєте на Майдан, і насправді це дуже радує. Також що ви є тою людиною, яка хоч ви запевняли сьогодні в інтерв'ю себе про лідерство, ви є дійсно тим лідером, за якою дуже багато спільних майданів, громадських організацій, громадських ініціатив. І те, що відбулося сьогодні, воно турбує абсолютно кожну спільнику майдану. І турбує не лише в Україні, а й турбує за кордоном. Після інформації про те, що вас, на вас були сильний напад, зізнався журналіст американського видання «USA Today» Ворен Дорел, згадався про те, що він у березні місяці брав у вас інтерв'ю, і зазначив вашу цитату з вами інтерв'ю, яка була наступною. Набагато легше атакувати, ніж захищати. От зараз ви, Микола Бондар, отаман козацтва українського, захищає Майдан і допомагає усім згуртуватися навколо цього Майдану. От скажіть, зараз, у липні місяці, ви готові повторити ті самі слова, які сказали в Баріці? І це змінилося? Я передаю йому привіт. Дякую за те, що він пам'ятає мене. І якщо він пам'ятає, то я говорив не тільки вчора, я говорив часом про мову, яку незмінно не зрозуміти навіть. Але враховуючи те, що я від 89-го року не пропустив ні одної події, яка б могла хоч трохи змінити Україну, я вже можу бачити трохи не пора. На жаль, у нас є ситуація, яка вона є. Та я вимушений робити все, навіть якби я повинен сказати. Мене вибрали сили, в мене є певне поставлене завдання, і з мене спитають в першу чергу. Там є справжня демократія, коли з ним говорив, це демократія, яка родилася все таки на Україні, а не в Америці. Тому, да, безумовно, я готовий повторити знову ті самі слова, і я готовий не тільки я, мені є багато людей, які мене висунули на цю посаду, які мене підтримують, які зараз чинять на свою кожен на цьому місці. Де можуть. Вони контролюють органи влади, вони пробують міняти цю систему, тому що досить складно, так? Наражаючись на небезпеку, ну, ось на таку навіть небезпеку, тому що вони пробують те, що їх не вирішити. Вони стоять на передовій, більше з них. У нас є проходить постійна ротація, у нас є постійні підрозділи, які займаються, на жаль, безпекою, тим, що мали би займатися військові, СБУ, міліція, прокуратура, тому що тих людей годують з дитинства за державні кошти. Зараз отримують державні кошти, а коли приходиться йти воювати, то кажуть, що патріот бере лопату і нічого не старається. Тому так, я готовий підтвердити, що там не слова, я вимушений це робити. На жаль, так само, коли ми казали, не так буде стояти, нічого не буде.